Впровадження енергоефективних заходів та відбір проєктів у житлових будинках – така тема семінару, який організували для голів ОСББ за участі фахівців з енергетики та енергозбереження, представників банків і підприємств, які пропонують сучасні енергоощадні технології та міської влади у інформаційно-навчальному центрі в Мукачеві. Ціль зараз ми хочемо, щоб довести до керівників ОСББ і до мешканців, наскільки потрібно і наскільки ефективно можна зберігати, економити свої кошти, зберігати тепло в своїх будинках, в своїх помешканнях. А це площадка якраз для проведення таких заходів, де можуть люди, будь-які всі верстви населення, промисловості, бізнесу, бюджетної сфери обмінюватися, отримувати необхідний комплекс знань, обмінюватися досвідом і проводити, скажімо так, вже проваджувати проект, максимально ефективно презентувати, показати, які є державні програми, програми теплих кредитів, які є реалізовані проекти, допомогти з консультаціями, з провадженням цих проєктів, щоб Мукачівський ОСББ вже мав можливість провести ці комплекси, ці заходи і зменшити платіжки для населення, для мешканців міста. Учасникам семінару фахівці доступно пояснили, які технології ефективно використовувати, як працюють державні програми підтримки енергозбереження на рівні міста, яка роль відводиться банкам у їх реалізації та як їх адаптувати до потреб кожного ОСББ. Зростання тарифів ви всі знаєте, да, вартість тепла зросла майже вдвічі за останні роки, і це остаточна межа. Що з цим робити? Основний шлях скорочення витрат на комунальні платежі, на опалення, на електроенергію – це енергозбереження. Воно здатно купити саме себе. Шлях, яким потрібно йти по енергозбереженню – це енергоаудит, проєктні роботи, впровадження і контроль результатів. Також навели конкретні приклади, де ОСББ після комплексного запровадження енергоефективних технологій економлять від 30 до 60% коштів. Допустимо, вибрати технології, да, сделать технико-экономические расчеты, экспресс-энергоаудиты, выбрать материалы, выбрать производителей, да, выбрать строительно-монтажные организации, допустим, да, и выполнить работы, допустим, да, те, которые действительно будут энергосберегающими, допустим, да, с хорошим качеством, с долгосрочностью их хранения и работы. Экономия в общем составляет примерно, допустим, от комплексного внедрения проекта, допустим, может составить примерно около 50-60%. У кінці семінару представники мукачівських ОСББ мали можливість отримати особисті консультації фахівців та обмінятися досвідом.